Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Melody. Сьогодні в мене буде цікавий відеовипуск про дану акустичну гітару, яка називається Fiesta FS46 EQ Transacustica BK. Дана гітара з'явилася в мене на відеовипуску завдяки моїм партнерам із музичного магазина Muzdom. У магазині Muzdom ви зможете знайти великий асортимент гітар, акустичних гітар, електрогітар, обладнання, аксесуарів та взагалі всього, що буде потрібно вам для вашого музичного життя. Тож переходьте по посиланню, цікавте, що є у моїх партнерів в асортименті. По промокоду Melody зможете отримати цікаву знижку на будь-яку покупку. А ми переходимо до відеовипуску, буде цікаво. І почнемо ми з того, що розшифруємо назву даної гітари. Її ім'я Fiesta FS46 BK EQ Transacustic. FS – це Fiesta Series, 46 – це ширина нашого грифа біля верхнього порожку, BK – це колір нашої верхньої деки, як ми можемо побачити. EQ – це наявність на даній гітарі тембр блоку, оскільки дана гітара є електроакустичною. І Transacustic – це супер особливість даної гітари, оскільки трансакустика – це Transformation Acoustic, означає, що вона може перетворювати звиклий нам або традиційний звук акустичної гітари у звук з домішками цифрових ефектів. Це тренд на сьогоднішній день. Бажаю вам подивитись відео до кінця і зрозуміти, чому ці гітари зараз користуються попитом. А ми переходимо далі, буде ще цікавіше. Форма нашої гітари – це традиційний дредноут, але з доповненням. І я вважаю це великим плюсом даної моделі, що ми маємо даний виріз після 12-го ладу. Оскільки кожен гітарист розвивається і хочеться грати не тільки акомпанемент, а й соло партії. Даний виріз це зробить можливим. І я вважаю це великим плюсом даній моделі. В цілому дредноут форма – це стандарт, золота середина в акустичних гітарах, де ми зможемо отримати багаті низькі, середні та високі частоти. Тому однозначно дана гітара мені подобається. З яких матеріалів виготовлена дана гітара, спитаєте ви? Давайте розповім. Передня дека – це ламінована ялина, вскрита чорною фарбою у глянці, як ви можете побачити. Ялина дає більш яскравого звучання інструменту і атаці вашим нотам під час гри. Бічна дека та задня дека виготовлені із червоного дерева. Дана деревина буде давати гітарі більш об'ємного звучання і додавати низьких частот, що гарно впливає в цілому на баланс частот у даному інструменті. Матеріал нашого грифа – це червоне дерево, як ви можете побачити. Накладка на гриф – це синтетичне чорне дерево, шановні друзі. Так, це певний аналог або замінник палісандра або ованкола, африканського горіха, але є великий плюс у матеріалі синтетичне чорне дерево. Чому? Справа в тому, що звикла нам деревина під час надмірної вологості або зниження, або підвищення температури починає гриф трошечки грати і його починає крутити. Після того десь якась нота на грифі може звучати погано, десь вилізе лад або ще якісь відбуваються труднощі. Дана деревина дасть вам змогу не турбуватись про це, оскільки вона більш стійка до перепадів температури або вологості і буде слугувати вам довго та вірно. Наступним пунктом у відеоогляді буде оздоблення даної гітари. Давайте почнемо з голови грифа. Голова грифа, як ми бачимо, пофарбована у колір, як і передня дека, у чорний глянець, і надпис виконано у перламутровому такому ось шрифті. Виглядає досить цікаво і імпонує даній моделі. Наступним плюсом у цій гітарі це інкрустація на нашому грифі. Як ви можете побачити, друзі, це у нас інкрустація перламутром під блакитний колір. Переливається на сонці і взагалом, як ви бачите, виглядає супер. Наступне, чим можна поділитись, це окантовка біля нашої розетки. Вона також виконана із перламутра і додає родзинки дизайну нашої гітари. Також із переваг це окантовки по контуру передньої деки та задньої деки. Особливо це можна побачити ось в цьому моменті, де у нас виріз після 12-го лада. Бачите, як гарно виконано, дуже гарна збірка, всі шви чіткі, все виглядає достойним чином. Наступне, про що хотілося б з вами поділитися, що приверне вашу увагу на цій гітарі, це даний скос. Називають його американці R-Rest, що перекладається з англійської мови як відпочинок для руки.
Він потрібен для того, коли ви кладете праву руку на звиклій вам акустичній гітарі, тут є певне ребро. Після гри залишаються сліди на правій руці в цьому місці. Щоб їх не було, тут подбали про музикантів і зробили ось такий плавний перехід. Тому після тривалої гри рука ваша не буде, скажімо так, дискомфорт отримувати, і вам буде зручно грати на ній саме довго. І це також музикантам сподобається в даній моделі. Якщо говорити про зручності, ми маємо гудзик для ременя під грифом один. Гарно також, як ви бачите, гарний гудзик, з такого ремінь не буде спотати під час гри. Такий же гудзик ми маємо знизу нашої деки. Якщо говорити про механіку, вона в нас закритого литого типу в чорному кольорі, для того, щоб не порушувати дизайн нашої моделі. Порожки на даній гітарі у нас виготовлені із чорного синтетичної кістки. Також гарний матеріал, в дизайн він вписується і виглядає супер. І що цікаве ще, це те, що, як ми можемо побачити, лади у нас не виходять за межі накладки грифа. Дані лади не будуть під час довгої експлуатації вилазити, не треба буде їх підточувати, і в цілому це дуже зручно і якісно зроблено. Якщо ви подивитесь на бічні шапочки, вони у нас у формі кульки зроблені. Це також дуже круто зроблено і не буде робити вам мороки у майбутньому. Тому ось таке от оздоблення, шановні друзі. Можемо побачити, що вся гітара у нас вскрита глянцевим лаком. Передня дека чорний колір, голова грифа чорний, а вся інша деревина у натуральному виконанні, щоб ви побачили і структуру, і як виглядає червоне дерево. Зручність гри на FS46 і що є тут цікавого. Перше, це те, що ширина нашого грифа біля верхнього порожку складає 46 мм в порівнянні з звиклими акустичними гітарами, де ми зустрінемо 43 мм. Чим це круто? Якщо ми візьмемо, наприклад, дорослу людину з великими пальцями, з великими мочками, при тому, коли вона візьме, наприклад, акорд, це або до мажор, і проведе по струнам, ми почуємо ось такий ефект. Струни не будуть звучати чисто, тому що на 43 мм грифах струни стоять дуже близько одна до одної, і мочки пальців у великих, так би мовити, людей, вони будуть перешкоджати вільному звучанню. В даному випадку струни стоять ширше одна від одної, і тому, при тому, коли ви зіграєте акорд, він прозвучить чисто. І це супер. Друге, це те, що у нас є виріз після 12-го ладу. Тут ми зможемо в цій позиції грати більш високі мелодії. Це також перевага. І третє, що мені сподобалось, це те, що, як ми можемо побачити, профіль грифа у нас досить зручний. Він нагадує чимось ось таку розкриту букву S. І коли охоплюєш її рукою, то досить зручно. Мені подобається. Акорди баре брати одне задоволення. І четверте, це те, що висоту струн над грифом ми можемо регулювати завдяки нашому анкерному стержню, який знаходиться всередині нашої деки. Ключ шестигранний іде в комплекті, і з допомогою нього можна зробити вигін грифа, щоб вибрати найоптимальнішу висоту струн для вас. Мультифункціональність або 3 в одному в даній гітарі. Особливість перша. Дана гітара, як і будь-яка інша, може звучати з допомогою своїх акустичних фізичних властивостей. Це раз. Друге, це те, що даний інструмент ми можемо підключати через інструментальний кабель 1,4 дюйма до звукових систем, до комбопідсилювачів або до звукових інтерфейсів або звукових карт, як ми кажемо, і записувати дану гітару у своїй композиції або у пісні. Погодьтесь, це досить зручно. Як це працює? Працює це по принципу того, що всередині у нас стоїть активний такий тембр-блок, який живиться від акумуляторної батареї. Знаходиться вона позаду у такому відсіку. Акумуляторна батарея підзаряджається з допомогою такого ось зарядного пристрою, який є в комплекті до даного інструмента. І живиться від блочка, як в мобільних телефонах. Подбали про це, за це респект компанії Fiesta, що зробили все зручним і не треба нікуди буде бігати, щоб заряджати цю акумуляторну батарею. Таким чином, назад ми її ставимо у наш відсік до того, коли почуємо такий от щелчок. Є.
Друге, про що хочеться розповісти, це те, що дана гітара звучить ще як трансакустика. Як це працює? Всередині нашої деки до задньої стінки приклеєно динамік. Завдяки щільному контакту динамік розповсюджує звучання по всій деці, гітара звучить голосніше при цьому і домішує в цей звук ще ефекти, такі як хорус, ріверб і ділей. Хорус – це таке більш космічне звучання. Реверб – це у нас імітація приміщення, тобі ж ми можемо, наче ми в кімнаті маленькій граємо, або у великому холі. І ділей – це ехо або затримка, повторює наш звук після того, як ми його зіграли, тим самим імітує соло-гру на гітарі. По такому принципу, щоб це працювало все, у нас тут є тембр-блок. Нижні у нас регулятори відповідають за режим електроакустики. Ми регулюємо баси, низькі частоти, високі частоти трібл та вихід нашого сигналу, тобі ж гучність. Верхні два регулятора відповідають за хорус, ріверб і також за затримку ділей. Це наш пульт управління і ними будемо користуватись під час тесту звука даного інструмента. До нього давайте, друзі, переходимо і послухаємо, як вона звучить сама по собі при підключенні і як електроакустика. Я думаю, вам однозначно сподобається.
Ось ми послухали, як звучить даний інструмент. Висновки робіть, пишіть у коментарях, що вам сподобалось, що хотілося б краще, а ми підведемо підсумки до нашої моделі. Справа в тому, що дану гітару я тримаю не вперше. Десь приблизно півроку тому ми з моїм учнем їздили до магазину, тому що зараз молодь дуже трендує, так би мовити, по трансакустичним гітарам. Ця гітара дуже заворожує, так би мовити, і хочеться її мати в своєму асортименті, так само і мені. І ми зупинили свій вибір саме на модель FS46, от якраз в чорному кольорі. Дана модель по сьогодні у мого учня, він на ній грає, він задоволений, можна записувати на ній музику і взагалом мультифункціональний інструмент. За дану гітару мені хочеться подякувати магазину Муздом за те, що надав даний інструмент, щоб показати вам, шановні глядачі, і щоб ви могли купувати через інтернет більш безпечніше, побачивши товар перед тим, як ви його замовите. В магазині Муздом ви знайдете великий вибір гітар Fiesta, різних трансакустичних гітар також, різний асортимент обладнання та аксесуарів. По промокоду Melody хлопці зможуть зробити для вас знижку і зробити для вас вашу персональну ціну. Буде цікаво, тож переходьте по посиланню, цікавтесь, дивіться, замовляйте, я вам буду вдячний і мої партнери з магазину Муздом також. Також забув сказати, бонусом до даної гітари в комплектації йде ось такий класний чохол. Чохол товстий з ущільнювачем, тому він буде оберігати вашу гітару від непогоди, від вологи і в цілому зберігати гітару в такому чохлі буде надійніше. Тому подбали про все в цій гітарі, навіть не знаю, що сказати. Таке відчуття, наче все це йде на подарунок. Гітара є, акумуляторна батарея є, зарядка до акумулятора є, чохол є і плюс анкерний ключ для регулювання нашого грифу також є. Просто як на подарунок, так би мовити, під ялинку, або на якесь свято, день народження, або інші урочисті події. Також дякую вам, друзі, за те, що додивились відео до кінця. Цим ви допомагаєте розвитку мого каналу. Ставте колокольчик, натискайте підписатись, лайк і приходьте дивитись нові випуски про гітари або інструменти у нашому музичному світі. Всім всього доброго, бажаю всього найкращого.